Господи. Шановні, у нашому сюжеті була чудова фраза: якщо ви хочете, щоб ваше життя склалося, його потрібно любити. А ми, в свою чергу, любимо наш прямий ефір, тому запрошуємо дуже цікавих та неординарних гостей. Сьогодні у нас у гостях співачка, бек-вокалістка Христина Мутамбе. Привіт! Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Як твій ранок зазвичай починається? На самом деле, мое утро начинается немного позже, потому что сегодня пришлось встать пораньше. Я думаю, музыканты меня поймут, как это встать в 6 утра. Вот. Но я была бодра сегодня, как никогда. Мы сподіваємось, що ви зарядитесь після нашого ефіру, і на весь день у вас буде енергія. Да, я тоже так думаю, что настроение хорошее на весь день. Ми дивились сюжет з вами, ви також бачили. Чи ходите ви в кінотеатри, і чи які, ви, які фільми якого виробництва, яких країн ви любите дивитися? Що вам близько? К сожалению, не могу похвастаться тем, что я любитель отечественного кинематографа. Вот я люблю американские фильмы, я люблю хоррор, я люблю триллеры. Вот так. Моя людина, я все то самое люблю, розумієш? Тобто, я люблю щось таке, де можна поплакати, а ви, значить, любите те, що... Хатіко? Можна... Хатіко всі плачуть. Так, я... Да, даже я плакала. Давай без Хатіку. Будь ласка. Добре, добре. Так, хоррор. Кріс, я знаю, що ти працювала з відомими артистами. Ірина Миколаївна Білик, наприклад. Як працювалися? Да, да. Був у мене такий опыт, замечательный. Опыт, замечательное время. Ми з нею їздили в тур без грима. Це один, взагалі, був із самих таких, скажімо так, значимих турів в її кар'єрі, в її житті. Только теплые, хорошие воспоминания, шикарная команда музыкантов и не только. Ирина Николаевна тоже прекрасный человек, было все комфортно, никаких никогда не было проблем. Ну и, конечно же, поработать с такой звездой, с легендой украинского шоу-бизнеса было очень для меня ценно. Христиночка, у меня такое, знаешь, запитание з-під вухом. Чи були моменти на сцені, коли ти входила в кураж, і розуміла, що ти зараз можеш переспівати Ірину Білик. Ну, наприклад, Ірину Білик. Ви знаєте, звісно ж, були такі моменти. У мене був фрагмент пісні, у нас була попурі з її пісень ще з старих альбомів. І от у мене був кусочок, де вона дозволяла мені спіти сольно, рядом з нею я прям виходила. От і тоді, звісно, був мій зірковий час, і я прям ловила всі ці аплодисменти, енергетику зала. І, звісно ж, іноді бувало, що така так, немножечко ми притормозимо. Ну, це сольна частина, а як паралельно співати? Коли от реально бек-вокал звучить. Ну, от коли паралельно таких моментів не пам'ятаю, бували просто дуже багато концертів. Було 37 концертів за 2 місяці. Тому іноді Ірина Николаївна, звісно, чувствувала уставшою себе, і мені приходилось її підтримувати. І коли я чувствувала, ми вже чувствували друг друга, тому що репетицій багато було. І я розуміла, що зараз потрібно не прятатися, що зараз потрібно петь і допомагати, що моя задача зараз підтримувати. Тоді, да, і вона ніколи не була проти. Ти знаєш, я просто знайомий з Іриною Миколаївною. Особисто? Особисто, так. І я хочу сказати, що це неймовірна жінка. Це не просто народна артистка України, та, це легенда. Це просто жінка, поряд з якою ти танеш. Слухай, ми виросли на її творчості. Ми просто не можемо від неї не танути, тому що вона формувала наші якісь музичні смаки. Хотіли ми цього чи не хотіли, але реально ми росли на цій музиці. І кайфували від її пісень. Так, у мене є особисто декілька улюблених пісень. Кріс, є ще така інформація, що ти працюєш з Джа Халібом. Ну, скажем так, в этом году не так активно, точнее, в 2020-м. Через пандемию? Да, конечно же, из-за пандемии. А вот прошлый год, да, мы работали, даже съездили в маленький мини-тур. У нас были концерты за границей, и в Беларуси были концерты. Вот. И да, это был опыт вообще совершенно, скажем так, 90 градусов развернул меня от музыки Ирины Билык из Джа Халіб. То есть это совершенно другое направление. Как відбулася ваша зустріча? З чого боку була ініціатива? Я состою в гаспл-хорі. То есть это афро-ребята. Мы поем гаспл-музыку, но и поп. Блин, це так круто. И...
Блин, да. Просто, понимаете, музыкальная тусовка, она на самом деле достаточно маленькая, все друг друга знают. И у нас есть, скажем так, звукорежиссер, так. К которому обратился Джах Калиб и сказал, вот у меня есть проект, у меня есть идея, я хотел бы, чтобы этот хор и девчонки бэк-вокал записали. Мы, конечно же, когда нам сообщили об этом, мы не знали, кому мы записываем, приехав на студию. Когда увидели Баху, мы, конечно, были в шоке. Вот, ему так понравился наш бэк-вокал, что он нас пригласил на концерт, и потом мы писали бэк-вокал к альбому, потом еще, и даже вот новый альбом у него будет, и там тоже будут наши бэки. Вот, так вот, собственно, слухай. Он нас пригласил. Ну, динамічне життя, реально. Ну, бачиш? Класно. І ну, абсолютно, знаєш, з крайності в крайність різна творчість, абсолютно, так? І... Я в захваті. І от знаєш, що мене завжди цікавить? От до нас приходять гості, я завжди, ну, часто питаю одне і те ж саме питання. От ти попрацювала з Іриною Миколаївною, попрацювала з Бахою. Життя змінюється? Чи є якась уже впізнаваність? Чи, можливо, зіркова хвороба? Я не знаю. Сказать, что жизнь изменилась, нет. Открываются новые возможности, появляются новые знакомства. Ну, знаете, как по цепочке там тебя заметили, там тебя увидели, там о тебе сказали, там где-то сняли тебя в видео. И вот потом ты начинаешь сотрудничать с другими артистами. Это всегда приводит к чему-то новому. То есть, если ты с кем-то поработала, всегда открываются новые двери, скажем так. А насчет звездной болезни, не знаю, как-то я, ну, за собой я этого не ощущаю. Возможно, может, кто-то из моего окружения. Але гордість часом розпирає. Я, конечно же, горжусь тем, с кем я работаю, как я делаю свою работу, потому что результат, который получается, ну, он говорит сам за себя. Вот. Ну, ти такий лідер, ти працюєш на результат. Тобі важливий результат, а не процес. Конечно, да, конечно. Если за что-то берусь, то я стараюсь делать это профессионально. Если я знаю, что где-то, ну, не получится, то я лучше не буду этого делать, лучше не буду браться. Или же сделаю это позже, к примеру. Так, не зрозумів. Дивись, ну, як перед тобою стоїть якась задача, так? Ти розумієш, що це складно. Ти можеш відмовитися одразу, якщо розумієш, що це складно, і ти ще до цього не готова. Чи це свого роду челендж, який... Як це я, да й не зроблю? Я зроблю. Ви знаєте, по-разному. Є у мене один вопрос. Часто мене спрашують, ти не хотіла би преподавати вокал? Вот тебе є поділитися, є чим поділитися? У тебе є вже якийсь опыт сценический, бэкграунд? У мене педагогічне образование, но я до сих пор, уже много людей мене спрашивают, а я до сих пор не прийшла к тому, щоб, к примеру, преподавати. Потому что я понимаю, что сейчас я не готова брать на себя такую ответственность. Я сделаю это позже. Я знаю, что сейчас, возможно, ну вот я не совсем профессионально это сделаю где-то. Вот есть у меня вот такая мысль. Поэтому я думаю, я отложу сейчас это и приду к этому попозже немножко, когда я буду готова. Вот так. А чи не думала ты створити власний проект, щоб співати самій, бути повноцінною артисткою, а не бек-вокалісткою? Знаете, вот мне так часто задают этот вопрос. Хочу сказать, что не все вокалисты, не все музыканты должны быть в первых рядах и должны быть артистами. Знаете, существует за артистами, стоит большая, огромная команда. Артист не был бы артистом, если за ним не стоял бы пианист, саксофонист, гитарист, звукорежиссер, тот же бэк-вокал, балет. Я отношусь к своей профессии, вот, как, я не знаю, это вот мое. И на самом деле мне этого достаточно, мне это нравится, я это очень люблю. Я люблю поддерживать артистов. Поэтому я, если честно, пока я об этом не задумываюсь. Возможно, со временем есть идея, хотелось бы что-то выпустить, но пока нет, пока мне это нравится. Час плине, ідеї є, а головне потім їх реалізовувати, коли... А я от, знаєш, сижу і думаю, через, можливо, 5 років, коли ти вже будеш викладачем, як ти думаєш, із людини, який реально медвідь наступив на вухо, можна зробити, щоб він хоча б правильно якусь ноту взяв? Звісно, я взагалі вважаю, що ні людей, які не вміють петь. Якщо є у чоловіка бажання, і він чітко розуміє, що він хоче петь, то все вийде. Як боротися з сором'язливістю? Реально, багато людей, можливо, би співали, але, боже, та я не можу. Я навіть в душі соромлюся співати, серйозно. Ну, в мене дружина співає, голосу і поле, слуху і співаю там полі. Взагалі нема, але вона все одно чудова. І вона не соромиться, а я реально соромлюсь. Я навіть їду в машині, я розумію, що оп, біт, так, хочеться, але ні.
Ну, ви знаєте, не знаю, ті в караоке. Я не вживаю алкоголь. І пару келихів шампанського. Не нужен алкоголь, не нужен алкоголь. Нужна хороша компанія, нужні любимі пісні, громка музика, атмосфера. І бажано два мікрофони, щоб якщо ти не справляєшся десь з якоюсь партією, щоб тебе підтримував хтось із друзів. Так, починати з цього, а потім уже хто тебе підтримує, буде все тише і тише піти, потім зовсім не піти. Коротше, так можна ходити кріс, брати з собою на якісь там гулянки, в караоке. Конечно, якщо вона погодиться з тобою йти на гулянки. Ну, якщо погодиться. Я буду робити все, щоб погодилась. В караоке взагалі не проблема. О, бачиш, у нас буде на каналі корпоративи, я вийду, скажу, ну, дивіться. Кріс мене навчила ходити в караоке, я тебе співаю, так? Я тебе, так. І мені скажуть, ну, так, а що, ти може зараз заспіваєш? Я так постою. Ну, бачите, отак, а все в караоке. Даси мені другий мікрофон, я теж співати не вмію. Будемо співати разом. Мені здається, нам потрібно створювати власний проєкт, так? Конечно, не вміємо, але хочемо. Правда тут. Клас. О, бачиш, і вже зробили. І нас вже є креатив. Слухай, а ти зі скількох років співаєш? Ой, я навчила, я не знаю, я, напевно, пою раніше, ніж навчилась говорити. Отак, клас. Я вот серйозно, не помню. Точно з дитячого саду це 100%. Вот з самого дитинства. Ну, тобто це професія на все життя. Да, на всю життя, да, да. Які плани на цей рік взагалі? Тому що пандемія не відступає, так? Локдаун ми вже пережили, карантин. Багато артистів вже оголошують якісь маленькі концерти і вивішують афіші. Що у тебе найближчим часом буде? Ви знаєте, так, звісно, пандемія внесла свої корективи. Многі музиканти стали пытаться реализовать себя в других сферах. Я не исключение. Я пыталась, конечно, да, совершенно отойти от музыки. Думаю, так, СМС, СММ, таргетинг, еще там что-то. Но зараз це, до речі, стоп-моушн, дуже актуально. Конечно, да. Стало все актуальные какие-то профессии, скажем так, просматривать и думать, смогу ли я как-то в них реализоваться. Конечно же, я поняла, что все-таки музыка это мое на всю жизнь, но я пошла в сферу диджеинга. Опа! И, да, в скором будущем, возможно, да, может быть, будет диджей Кристис. Я на это надеюсь, я на пути к этому. Вот. Мне это очень нравится. Я вдохновлена сейчас просто до предела. Я в караоке не пойду, я пойду танцевать. Отлично! Я теж не пойду в караоке. Мені це робити нема, чому я не вмію навіть співати. Супер! Я тут мікрофон не вмію. Танцювати, обов'язково. Слухай, ну ти коли буде, ну, станеш популярним діджеєм, прийдеш до нас в ефір, зіграєш? Звісно, звісно. Бо у нас є люди, які зараз, ну, технічний департамент, який дуже багато сидить, а їм потрібно розминатися, потрібно танцювати, і я вже починаю. Можна музику, так? Музику в студію. Так. Нормально. Можливо, це навіть стане частиною нашої програми постійно. А що? Музику в студію і... До речі, а чия це фраза? Не можу згадати. Хто ж постійно в телеефірі це говорив, музику в студію? Ні, я говорю, подарки в студію. А, чудові, чудові, точно! Подарки в студію! У нас буде музика. У нас, знаєш, як казали, у нас підарунки. О, Боже! Кріс, а чи можна тебе попросити так от без підготовки нам якийсь куплетик заспівати? Да. Ти, да, знаєш, от чого ми це попросили? Тому що нам дуже важливо ти сама. Ну, то, що ти працюєш з зірками, це таке. А от Кріс Мутамба, тому що я тебе хочу, наприклад, там через декілька років побачити як самостійну творчу одиницю шоу-бізнесу. Я буду дивитися, ну там, знаєш, бікборд буде. Я такий, а я її знаю. Клас. А ми з нею знайомі. Хорошо. Мені дуже приємно, мені дуже приємно. Ну, так, щоб з утра таке взбодритися. Ай, зараз буде круто. Ти будеш танцювати? Я не вмію танцювати, я сором'язливий. And nobody loves me better, makes me happy, makes me feel this way. And nobody loves me better than you. Ain't nobody better, ain't nobody better. Це так круто. Все одно, сором'язливий, не сором'язливий, а все одно починає рухатись крізь. Ну, круто.
Спасибо вам большое. Спасибо. Зранку, коли прокидаєшся, ти робиш розминочку, там голос, якісь вправи, там розспіваєшся, чи ти це вже робиш безпосередньо перед виступами? Ви сказали, що проспіваюсь, чесно. Пускай мої преподаватели мене зараз не ругають. Я не розпівалася дуже давно. Я просто включаю музику, на самом деле наші сказки реагують на звуки, на музику, навіть коли ми мовчимо, вони все одно немного починають вібрувати, і це вже така розміночка. Я просто включаю музику. День починається з музики у мене завжди. А як зберегти голос? Ти говорила, що ти 37 концертів за 2 місяці. Як відбувається реабілітація, тому що все-таки голосові зв'язки і взагалі весь процес – це ж якийсь збиток для організму. Де потім, як ти заряджаєшся, де ти береш нові сили, як ти відновлюєшся? Ну, если говорить, вот прям брать тур, конечно же, нужно максимально молчать. То есть, если это саундчек, мы поем, концерт мы поем, в остальное время нужно все-таки стараться молчать, не кричать ни в коем случае, громко не смеяться тоже, потому что смех надрывает. Вот. А сказать, как я отдыхаю между там, концертами, я занимаюсь в зале. Меня это очень, скажем так, помогает мне, да, помогает мне восстановиться. На самом деле, казалось бы, я сначала думала, что это будет меня утомлять, но нет, мне это только прибавляет сил. Да, да. Я нахожу, черпаю силы. А от цікаво, стосовно харчування і там вода, от реально, коли багато концертів, є якийсь раціон конкретний, який використовують артисти, які співають? Конечно, если это вода, то это вода не газированная, потому что оно все влияет на связки. Пища должна быть не тяжелая, потому что это влияет на диафрагму. Очень тяжело петь, если ты наелся, извините, мясо там, с картошкой. Вот. Тяжело петь, что-нибудь легенькое. Конечно, есть рацион, режим обязательно, сон. Без цього ніяк. А от цікава тема, дивись, ми теж, в принципі, працюємо голосом, хоча й не співаємо. Ну, до цього теж дійдемо. Але багато говоримо. Але багато говоримо. Як нам берегти свої зв'язки? Ну, це вода без газу. Там, перед ефіром не їсти чогось важкого. Це, наскільки я зрозумів. А що ще? Ну, не кричати, не нагружати свій голос. Чтобы его не потерять, голос нужно беречь. И с годами все-таки он тоже имеет свойство стареть, и нужно с годами все бережнее к нему относиться. Не кричать, не стрессовать. Стресс тоже очень влияет. Угу. Если переживаешь, нервничаешь, может пропасть голос, дрожать голос. Я колись так майже втратила свій голос. Да, не стрессовать. Сейчас пішла до лікаря. Да. До фоніатора? Так. Ні, не до... Я пішла просто до Лора, і він мені сказав, що в тебе криза, да. Ти маєш реально тиждень мінімізувати своє спілкування і до фоніатра, так? Тому що неправильне дихання, коли ти постійно говориш, неправильно дихаєш. Я навіть зараз вже почала нервувати і вже відчуваю, що моє дихання збилося. Це насправді дуже шкідливо, так? Да. Тому стреси треба лишати десь. Так. Неправильне дихання. Кріс, можеш такий коротенький майстер-клас провести, як правильно дихати. Ну, щоб у нас було все нормально з голосом, щоб там і дихали нормально, навіть коли нервуємось, бо я часто нервуюсь. Ну, перше, що повинні ми пам'ятати, у нас є різні типи дихання, є ключичне дихання, є грудобрюшне дихання. Для тих, хто працює зі своїм голосом, звісно, рекомендується використовувати грудобрюшне дихання. Нужно дихати животом. Ваші ребра повинні, коли ви вдихаєте, ваші ребра розширяються, живот надувається. А якщо видихаєте, як спідниця тисне? Ну, я вже пробую. Ви знаєте, да, да. У дівчинок свої, звісно ж, нюанси, да, їх теж потрібно учитувати, потрібно юбки і одежду підбирати так, щоб все-таки було комфортно дихати. Тому що, коли ми дихаємо плечами, це все піднімається, це для вокалістів і для тих, хто розмовляє багато, це не зовсім полезно, не зовсім правильно. Так. Ну, я сама. Також у мене запитання. Чи плануєш ти, чи пишеш ти бажання на цілий рік? І що ти забажала такого на цей рік, що ти хотіла б дуже, щоб здійснилося? Ви знаєте, я вже давно не загадую матеріальних каких-то вещей. Оно все, що потрібно, оно все прийде. Я, вот інсайт для мене 2020 года, это... Во-первых, чтобы все были здоровы, потому что в этом году мы поняли, насколько это важно, и все эти пожелания, которые на здоровье, счастье, вот сейчас уже мы начинаем понимать. На разе актуально. Да, очень актуально. Чтобы все были здоровы,
полюбить себя, вот какие-то такие, знаете, я сейчас интересуюсь марафонами, тренингами, там, как стать счастливее, слушаю коучей по счастью, и вот у меня все немножечко в этом направлении. Принятие себя, как не нервничать, как положительно смотреть на этот, положительнее смотреть на этот мир, потому что все-все-все влияет и на работу тоже, на настроение. Потому что если здесь что-то и здесь какой-то бардак, скажем так, то в работе, да, в работе это очень мешает. Поэтому немножечко, чтобы с пандемией, знаете, немножко у нас вот из-за непринятия, непонятия ситуации, немножечко лично у меня случился кризис. Вот, и я хочу успокоиться, и вот 2021 год я буду как-то... А наскільки складно приймати себе? Очень сложно, потому что, я вам скажу, первый карантин, когда мы оказались наедине с собой, да, у кого-то там пары, а конечно, мужья, друзья, лично у меня так сложилось, что я осталась фактически одна, и компания с собой была для меня очень сложной, потому что все время в этих бегах, там репетиции, там запись, там концерт, там поездка, там еще что-то, очень редко выпадает возможность побыть с собой, мне было сложно. Договориться, мысли всякие, знаете, вот, я не ругалась там сама с собой, у меня происходили какие-то там, я не знаю. Обчислювальні да, операції. Да, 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 як да, комп'ютер, да. Знаєш. Компанія з собою сложна, от тому. Добре, я зрозумів. Кріс, ну... Дякуємо тобі за те, що ти завітала до нас. Дуже цікаво, у нас розмова вийшла. І ти класна. Бажаємо тобі успіхів і реально чекаємо чогось такого неймовірного, тому що голос у тебе легко запам'ятовується, і він дуже гарний. А спасибо, ми прийдемо на Олімпійський, коли в тебе буде сотня. Обов'язково. Спасибо, мені теж було дуже приємно. І діджей. А ми ще, може, будемо підтанцьовувати? Так, да, да. Якщо це буде латина, я згодна. Так, там буде немного етніки. Буде так на діп. Домовлено. Зимою можна підтягнемо, підтягнемо твою так. Абсолютно на ізі, я просто можу постояти на сцені перед тобою, і мені буде норм. Увага, увага! Якщо так трапилося у вашому житті, що ви пропустили наш прямий ефір, який починається о 9-й годині, не біда, підписуйтесь на нашу сторінку в YouTube. Там завжди найактуальніше, найцікавіше. Також там є дзвіночок. Коли ви його натиснете, він вас буде сповіщати про те, що вже щось є новеньке, і вам варто це побачити. We'll be right back.